Капітан запасу Юрій Романишин в кінці 80-х вже відслужив своє у радянській армії. Нині кандидат історичних наук, доцент кафедри журналістики, завідувач відділу преси наукової бібліотеки Стефаника, заледве стримує емоції. Щойно повернувся з Чернівців, де відбув навчання для резервістів. Каже, пощастило втрапити у інженерно-саперну роту. Такої кількості адреналіну не отримував давненько. Абсолютно всі умови були лісові, тобто жили в наметах кома в Уралах, хто де був є, ходили в нічну варту, приймали активну участь у заміновуванні полів, де відбувалися дії, і у розміновуванні після завершення тих сидів. Це все було реально, тобто це не є паперова війна, це не є війна, яка відбувалася в штабах з накритими планами. Це все відбулося реально. Крім більше того, і реальне харчування було за бочках, все там ввечері біля вогню. Ну, гарно. Тобто я є задоволений того, що я вже в такому віці повернувся до Збройних сил. Воювали резервісти на Чернівецькому полігоні 10 днів. Окрім того, що їх три рази у день годували, усі отримали тимчасову військову форму. Іменний комплект вояки здають до наступної війни. Входить норма забезпечення кашкет камуфльований, входить костюм літній камуфльований польовий, черевики з високим берцем, пара носків і білизна натільна. Мали резервісти і справжню зброю, щоправда, заправлену холостими патронами. Бойових не довірили. Командири зізнаються, з такими підопічними працювати зовсім непросто. Звичайно, що краще виконувати завдання з військовослужбовцями служби за контрактом, з тими, які постійно знаходяться в частині, які працюють в підрозділі, а не з тими, які приходять на певний період. Партизани нашого часу змушені провести місяць у військовій частині. За це їм платять гроші. Загалом у рік виходить близько 2000 гривень, залежно від звання. Окрім того, такі навчання – це додаткова відпустка на роботі. Згідно довідки, вони, яку представляють з своєї установи, визначається розмір, затверджується печатку керівника і головного бухгалтера, подається в військовий комісаріат за місцем реєстрації військовослужбовця, резервіста, і ця сума повертається в установі, фірмі, де він працює. Попри це, зізнаються військовики, черги у резервісти немає. Нагадаю, практику готувати запас із добровільних армійців на випадок збройних конфліктів в Україні відновили 2007 року. Віталій Кубліков, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.